У селі Балабине Кушугумської громади попрощалися із військовослужбовцем 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ» Володимиром Биковченком, який із перших днів повномасштабного вторгнення воював на найгарячіших точках Донецького напрямку. Він був хорошим чоловіком і він був настоящим мужчиною. Завжди готов був прийти на допомогу, ніколи не відказував. Відкритий чоловік був. Володимир Биковченко став на захист країни в 2015-му, був учасником АТО. Після року служби повернувся до цивільного життя, працював будівельником. Коли ж розпочалася повномасштабна війна, добровольцем повернувся на фронт, розповідає Віталій Смірнов. 24-го в 7 утра він вже був у воєнкоматі і в той же день в составі 55-ї артбригади уїхав на передову. Солдат, артилерист. Володимир Биковченко воював на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Приїхавши у відпустку, 8 липня військовий помер у лікарні від інсульту. Контузії були, да, від цього ніхто не застрахував. Приїхав, стало плохо. Бо ти все воскресіння життя і покоєння. Спочила раба Твого, но пристало воїна Володимира Христа Божа наш. Слава тобі, Христа Божа надія наша, слава тобі. Душа людина. Ніколи нікого не ругав, ніколи нікого не це. Одним словом кажу, отакий парень, аби таких людей було побільше. У Володимира Биковченка залишилась мати та сестра. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.